Виїзні мобільні пункти вакцинації від COVID-19 запрацюють у тролейбусах Кропивницького вже від завтра, 30 липня. Охочі зможуть чіпитися вакциною CoronaVac або Moderna на вибір. Транспорт, який буде залучений, пройде санітарну обробку. Там облаштують відповідні місця для мобільної бригади та охочих вакцинуватися. Перший виїзд запланований в мікрорайон Завадівка на кінцеву зупинку 8-го маршруту. Це з 9 до 12 години. Ми провели роботу велику з квартальними, з головами квартальних комітетів, для того, щоб вони максимально донесли до проживаючих мешканців даної території і зорганізувати всіх бажаючих для проведення цього щеплення. А після 12 години мобільна бригада переїде на Савунівку. Це вулиця Котового, біля магазину площадка буде обрана. І там також стаціонарно в цьому автобусі буде працювати мобільна бригада. В суботу ми плануємо взагалі залучити вже дві мобільних бригади. Одна виїде на Кущівку, вулиця Водоп'янова, біля 30-ї школи. Вони будуть працювати з 9 до 12 години. А друга мобільна бригада, будуть залучатися медичні працівники двох наших центрів, номер 1 і номер 2. Друга бригада з 9 до 12 години виїде на Стару Балашівку біля магазина «Дельта». Для акторів театру «Тіней» немає нічого неможливого, переконаний режисер Владислав Кузьмич. Головне – не обмежувати себе у фантазії та мислити ширше. Тоді лише завдяки акторам й елементарному реквізиту можна створити цілий всесвіт і повністю занурити у нього глядача. Театр «Тіней Візоріум» існує лише кілька місяців. За цей час створили унікальний номер. Присвятили його подорожі до Франції. Мабуть, це був так, крик душі. Крик душі, мабуть, це був, да, бо дуже скучили за подорожами, за польотами, за гастролями. Не вистачає, дуже не вистачає. Чомусь захотілося втілити саме от такий от номер, того, що Франція – це, ну, Мекка. Одна з мек мистецтв, от тому ми захотіли втілити саме от це в реальність. Ідея створити перший театр «Тіней» у Кропивницькому належить Єгору Похиленку. Втілювати на перший погляд неможливе – це той ще виклик для самого себе, каже чоловік. Аби шоу було якісним, єдиного професіоналізму акторів замало. Для яскравого видовища необхідно ще й мати спеціальну техніку. В плані технічної підготовки це досить складно було знайти потрібний нам екран. Як бачите, екран 3×4 метри, я його замовляв з Китаю, виходив напряму на завод і вже спілкуючись з заводом, замовляв його і робив доставку сюди. Проектор теж було досить складно знайти, але доставили з Німеччини і, в принципі, найскладніше – це взагалі все. От в плані театру дуже складно взагалі зрозуміти, тому що хореографія, ти бачиш її в 3D, а театр – це картинка все ж таки 2D, тому досить складно на самому початку створювати якісь фігури. У планах театру – створити повноцінний спектакль, поєднавши живу хореографію з грою «Тіней». А поки трупа готується до гастролей у Європі. Те, що бачить глядач, це легка і невимушена картинка. Втім, по ту сторону екрану місяці виснажливих репетицій. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Ще до 5-ї ранку олександрієць Олексій Березнів зустрічає новий день. Активно і корисно. 31-річний чоловік вже кілька тижнів займається плогінгом. Аби дізнатися, що це за новий фітнес-тренд, приєднуємося до спортсмена. Ідея плогінгу виникла випадково. Я почав брати участь у челенджі 100 днів ранкових підйомів і почав приходити в парк для заняття спортом. Та помітив, що тут дуже багато сміття після себе залишають відпочивальники. І така ситуація мене не влаштовувала, та почав сам його прибирати. Плогінг – це поєднання повільного бігу зі збиранням сміття. Тож робимо розминку, одягаємо рукавички, беремо пакети і стартуємо. Виник екологічний фітнес-рух 5 років тому у Швеції. Поступово його підхопили в інших країнах. Головне – робити це зранку. Адже саме ранкові години з 5 до 7 – найкращий час для саморозвитку і корисних справ. Екоспорт, він виник у Швеції. До речі, я дізнався про нього випадково. Написав мені товариш, що ти знаєш, що це називається плогінг. І мені, ну, якась ця назва сподобалася, почав її в Інстаграм пропагандувати.
Для плогінгу Олексій обрав міський парк Шевченка. Сміття звідси вивозять регулярно, проте вечірні нічні гості не залишають спортсмена без роботи. Особливо страждає ще нереконструйована частина парку та прибережна зона. Є в Олексія вже й послідовники, які займаються плогінгом в інших зонах відпочинку. Бігати для мене – це діло звичне, але так, щоб з користю не лише для себе, а й для навколишнього середовища – вперше. Тож початок гарний. Наша ранкова пробіжка тривала 15 хвилин. За цей час ми пробігли близько 2 кілометрів і назбирали повні пакети сміття. Тож роботи вистачає. Я закликаю всіх жителів міста – займайтеся спортом, своїм здоров'ям та дбайте про навколишнє середовище. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Понад 200 ноутбуків планують придбати найближчим часом для олександрійських шкіл. Так, вчителі зможуть організувати дистанційне навчання учнів на належному рівні, зазначив очільник міста Сергій Кузьменко. Також планують придбати шкільний автобус і сучасне обладнання для кабінетів фізики, ліцею інформаційних технологій та колегіуму. А на території 17-ї школи розпочнуть будівництво критої спортивної арени. Проєкт споруди майже готовий, а уряд виділив перші 10 мільйонів гривень на її будівництво. На тому тижні ми дізналися, що уряд ухвалив рішення і 10 мільйонів вже ми маємо. Олександрія отримає ці 10 мільйонів для того, щоб ми мали розпочати будівництво цієї спортивної арени. Будуть 240 сучасних ноутбуків в рамках боротьби з ковідом. Це та техніка, яка буде знаходитися в наших школах і дасть можливість вчителям проводити онлайн заняття в ті періоди, коли ми будемо оголошувати про закриття шкіл, якщо така необхідність буде. Місто, якого уже немає – це нова книга Володимира Поліщука, Сергія Невісьолого та Валентини Сємічкової. Презентували її в обласній бібліотеці Чижевського. Це своєрідна ретроспектива того, як змінився Кропивницький за століття. На сторінках видання, світлини та короткий опис тих споруд чи будівель, яких уже немає. Автори переконані, у такий спосіб нагадають кропивничанам про те, наскільки важливо берегти спадщину малої батьківщини. Це історичний погляд на історичний ракурс одного і того самого місця. Те, що було, і те, що зараз є. Складність виникала ще й в тому теперішні знімки цих будівель. Потрібно було Сергію Миколаївичу там приходити о 4-5 годині ранку, щоб не стояли автомобілі біля будинку, щоб зробити хороший знімок. На презентацію завітали й ті, хто пам'ятає будівлі, які колись були частиною архітектурного ансамблю Кропивницького. Серед них Катерина Лісняк, яка проживала у будинку Заславського. Його збудували на початку 19-го сторіччя, а підірвали у 1976 році, буцімто задля того, аби збудувати УТО, згадує кропивничанка. Якщо подивитися на фотографії, от саме 76-го року, напередодні того, як підірвали будинок, то видно, що УТО почали вже будувати. Це була найграндіозніша будівля нашого міста і періоду до революції, і радянських часів. На першому поверсі були магазини. Це був продуктовий магазин, був рибний магазин, овочевий великий магазин, меблевий магазин і 2 магазини залізноскаб'яні. Над проєктом працювали понад 3 місяці. Ознайомитися із книгою можна буде онлайн. Незабаром вона з'явиться у цифровому варіанті на сайті бібліотеки або ж замовити її у видавця. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Завтра, 30 липня, по місту Кропивницький та місцями по області вночі очікується короткочасний дощ, гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. По області вночі синоптики обіцяють до 20 градусів тепла, а вдень до 32 градусів з позначкою «плюс». По Кропивницькому вночі буде до 19, а вдень до 30 градусів тепла.